Всім добрий день, готуємо, коротше. Всім привіт. Готуємо МТЗЮКа до польових робот. Коротше, що нам треба по МТЗ зробити? Первим ділом треба зробити нам карданчик напередок. Коротше, його хватає буквально на год. Більше він у нас не виходить. Ці крестовини. Хто може, напишіть або в коментарях, як хто вибиває, ну, хто вибиває хрестовини. Або вибива, або якось так знімають, ну, як ми старим методом лупимо по крестовині, і тоді вона ці бочонки вилазять. Може, хтось по-другому вже робить, буде, ну, інтересно. Напишіть опитом. Масліцо підтікає в нас. І ще отут десь з гідравліки. І я не помню, не на той сюди. Один раз тільки лазили до розпреділителя. І більше сюди. Я не помню точно, чи лазили. Ну, батько щось колись розбирав, дуже давно. Звісно, там таке удобство. Цей наче карданчик нормально стоїть іще. Я думаю, походу лопата нам все-таки не пригодилась. Лопату знімем. Зараз заведу, буду знімати. Будемо трохи лагодить, бо оце, думаю, погода ще чуть-чуть у нас потепліше, будемо підкормляти пшеничку сівалкою. Тут вуха одламали, зробили такий замок. Хтось скаже по-колхозному. Да, по-колхозному. Комусь не понравиться. Діло ваше. Ми так зробили. Ну все. Будемо зараз ремонтувати, заводить. Т-40 поки стоїть, немає у нас поки чуть-чуть время. Батько то туди уїхав, то туди. Я то теж буваю в роз'їздах. Зараз це все відчикрижимо, знімемо. Заховаємо і хай до следующої зими стоїть. Ну якось так, зараз заведемо. І будемо працювати. Сівалку треба теж лагодити, там подивитися. Якось так. Работаємо. А ну, хоч заведеться. Скільки стояв. Аж плякою перепав. Зараз спробуємо на 12 вольт. Завівся. Нічого собі. Ну, мінуса нема, звісно. Хай трошки пороба. А ми зараз відкриємо ворота, оцепимо лопату. Хоч би скоростя не забудь куди переключати, бо вже не забув. Ну так. Магнітола стоїть. Якось так. Ну, хай работає. Хай трошки пороби. Добре, наблюдайте, кому інтересно. Робочі моменти. Одне погано, що нельзя на радіо або музика. Ютуб зразу блокує. Він зразу знімає. І одне погано, що ще один нюанс, що сам. Не попадеш при тику, приходиться вилазити, залазити. Отак от. Якби було, що вдвох. Один би раз попав, другий
А так зараз прийдеться дюргатися або злазить, вилазить. Як повезе. Ага. Не хоче. Та попадай. Ну ладно, зараз будемо попадати. Ну що, туди-сюди, як в житті, і попав. Ще треба ножку убрати, бо може так збити. Якось так. СЗ-шка в нас старенька. Що в ній зробили, тільки висівні поміняли і все. А так поки ще ходить у нас. Треба зараз передивитися, щоб трубки всі були цілі. І щоб усе було хорошо. Якось так, ну, щоб було все ідеально і шестерні переставити на удобрення, поміняти містами. Якщо я не ошибаюся, оця здорова стає сюди, а маленька сюди. Можу ошибатися. Це у мене батько все робить, я взагалі в техніці не шарю. Не розумію я в техніці. Ну так, соляркою і маслом мили її на зиму. Промили і все. Диски, звісно, язиків немає ззаді. Видно, так? Да? Язичків там оті довжні стоять. Це плохо. Ми все знаємо, що плохо. Ну, колись це дойде до діла і зробимо. Все. Зараз будемо взад здавати. Учитися задню здавати. Без музики не можна музику. Ютуб зразу блокує і пише жалобу. Шосту. Потихеньку. Ну, зараз, підождіть. Ну що, саме страшне діло це задню здавати. Чи взад здавати. Ну, іноді года практики роблять своє. Головне, нічого не на бок опорить. Батько-шеф, як приїде, дасть по жопі, це в крайньому случаї. А так зробить великий виговор. На следующий раз може не пустить за трактор. Скаже, що їздить не вмієш? А воно буває і так, що й не вмієш іноді. Я сміюсь сюди. Втулим. Комусь покажеться відео длинним, ну нічого. Ну треба ж якось показати, що ми щось робимо. Ну, я думаю, нормально буде. Трактор, якщо що, цепим. Ну якось так. Ну так, да, нормально. Так, да, якраз обійти можна. Сіяли люцерку, зігнули цей швеллер.
зацепилися за пеньок. Там пеньок був, не побачили, він там в бурянці був, чи я не пам'ятаю. І він як улопився, зігнули. Ну то нічого, то ми розпиляємо, зваримо. То все виправимо, головне, щоб було здоров'я. Тут відпало під анкратом, бо це все пригає на ньому. Ну така у нас система. Боронок нема. Швеллер нам нравиться, він як йде рівненько, він чотенько заглажує. Ну все, наблюдайте, будемо працювати. Ну тут посівалки, наверное, нема нічого, тут більше все, що шестерні поміняти і ну піти там, де масліч маслом, ну солідольчиком помазати, щоб воно все ходило. Як у нас дід раніше казав, його зараз нема. І казав, як не помажеш, так не поїдеш. Так воно і є. Везде треба, щоб було помазано, змазано. Ну, як у житті. Ну, добре, всім удачі. Наблюдайте. Ну що, ще поставили LED-фару. Отаку. Всіх. Подвіга в нас одна. Одна єдинственна та по центру. Так що так? Кому інтересно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дізлайки. Якось так.